Batu. Vai! Не без підготовки не бий. З руки спочатку заклади. Нижній такий. Порядок. Хто сильніше вгадить, той переможе. Зустрічай лівим нижнім. Він зараз буде... Відтягся, відтягся, нижче. Що ти робиш? Шукай, шукай, шукай. На, що ти лягаєш? Не лягай під нього, блін. Ніжо, ніжо, ніжо. Руки, руки пройди. Не давай, не лягай. Давай, так, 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 мужчина. Далі своє... Во-во-во, мужчина, давай, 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 далі своє знаєш. Давай, давай, бить треба, бить так, ще бить, ще бить. Ложка, руки, ложка, Рома. Сіні, захват на печерку, помічай. Не роби того, не пускай його впасти. З руки зустрічай, з коліна. Бой зразу коліно ліво. Він зараз сам прийде. Так, не чекай, не... Що ти робиш? Руки підніми! Хо! Відтягнувся, відтягнувся! Руки зверху, під руки його маєш трохати. Не дай себе перевести. Давай, Діма, давай! Саша, скажи! Так, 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 шукай! Шукай! Во, мужчина! Не то, не то, не то, другу руку маєш взяти. Нащо ти його туди пустив? Діма, бачи! Нащо ти його туди пустив? Так, так, так! Во, бить треба! Давай, бей, бей, бей! Забивай! Мужчина, Рома, встановлен бой. Рома, ще раз коліно туди. Рома, Рома, допрацювати треба. Бачу, смотрел бойца. Вот что значит четвертьфинал. За плечами у каждого из них турнире по одному бою, выигранному бою. It's gonna make you feel the love.
до отказа бойца продолжает бой. Победу в этом бою одержал Роман Ильяшенко. Бабайга, инвестор, поздравляем!